дати таке повідомлення, оскільки у нас велика кількість аварій, щоб люди ознайомилися з правилами дотримання правил дорожнього руху і не порушували їх так само, як і водії. Тому що ми знаємо, що на трасі Київ-Чоп стається кожного тижня. Тому, будь ласка, шановні, дотримуйтеся правил, бережіть своє життя і здоров'я. Візьміть, будь ласка, то завтра день і вам пам'ятаємо аварії, які трапляються, тому просимо вас дотримуватися правил. Правило, оскільки збільшується кількість аварій в Золочі, що бачимо, як збільшується кількість аварій, і хочемо, щоб громадськість міста переходила дороги в тих місцях, які для цього призначені, і, власне, дотримувалися так само і правил водіння за кермом, тому що наше життя і здоров'я – то є найважливіше, що в нас є. Дякуємо. Добрий день, перепрошуємо дуже вас. Даємо вам інформацію про те, що дотримуйтеся правил дорожнього руху, не порушуйте їх, тому що поліція нас береже, але ще більше нас береже те, що громадські дотримуються цих правил, які є дуже важливі для того, щоб зберегти життя і здоров'я молоді. І правил дорожнього руху, бережіть себе. Шановні золочів'яни, наближається свято Івана Купала і всі ми хочемо відпочити. Але давайте пам'ятати про свою безпеку, про своє життя. Ми бачимо тенденцію, динаміку, яка зараз йде по новинах, про те, що збільшується кількість аварій і катастроф. Наше життя – це найцінніше, що в нас є. Давайте його берегти. Сьогодні ми проводимо акцію, яка покликана звернути вашу увагу на те, що є правила дорожнього руху і їх слід дотримуватися. Вони не написані для когось просто так. Вони написані для вас. Це якраз той момент, коли ви здатні зберегти і своє життя, і життя своїх співмешканців. Будь ласка, дотримуйтесь цих правил. Пам'ятайте, що після Івана Купала є ще інші дні, які можуть прикрасити ваше життя. Будьте обережні. Дотримуйтесь закону. Чуєте, можете по одному то закріпити. Хлопці, дівчата, давайте. Будь ласка, почитайте. Дякую. Руку завтра Івана Купала, будьте обережні на дорозі. Така файна машинка.